тему вертепів і постановки на тему Різдва. Але наш вертеп зовсім не класичний. В класичному вертепі там є Ірод, там є чортик, там є смерть, там є пастухи, царі, Марія з Йозефом. Ось, а в нас ми так трошки залишили класичної частини, а трошки зробили експериментальної частини для того, аби поєднати оцю давню історію, яка відбулася 2000 років тому, яка можна заглядувати? Можна. Будь ласка. Якби хотіла це світло, що так любить і так багато відкриває мені, показати, де є та, що народить народу сина і Месію. Ой, я би босою пішла по світу, незважаючи на холод і сніг, на спеку і пил. Я би прийшла до неї і сказала, дозволь служниці твоїй і слузі слуг помазаника жити під твоїм дахом. А перейдеш ти історію про спасителя. Не дай поспати. Перо не стає, тому Бог дає. А хто довго чекає, тому добре буває. Ну не спи. Чого? Світанок приходить. Ну який світанок? Подивися. Його тут з роду віку не було. Ну, якщо є ніч, то обов'язково має настати день. Такий закон, ну правда ж? Так. Так. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Якщо ви хочете зробити спільне фото.